Євген Маланюк напис на книзі віршів. Напружений, незламно гордий залізних імператор стров, ведуть ці вірші, як когорти в обличчя творчих катастроф. Позаду збурений Бетурин в похмурих загравах облуд, вони ж металом морітурі сурмлять майбутньому салют. Важкі та мускулясті стопи проживий відбивають ямп. Це дійсності, а не утопій, звучить громовий дифірамп. Ось близьком була вугрань часто з керовою лише вперед. Це ще не лед, але вже наступ, та він завісу роздере. Шматками розпадеться морок, і ти нащадче мій збагнеш, як крізь тисячолітній порог розгорнеться, простір без меж. Збагнеш оце. Чим серце билось, яких цей зір нагледів мед? Чому стилетом був мій стилос, і стилосом бував стилет?